Руслана, я просто захоплююсь Євгенієм Золотухіним. Ти бачиш, що він взагалі і про таке питну розказує? Воду розказує. Все розказує. Про все що я навіть не вірю, що таке існує в світі, те, що він розказує. Це просто... Не вірить вам. Доворожилися, дівчатка? Що таке? Івана Купала в них. Давай зробимо вигляд, щоб ми цього не знали. Давай. Ігор, привіт! Привіт, дорогий! Привіт, Ігоре! Ми а чому дуже раді тебе бачити? Зацілований, скажи мені, будь ласка, справа, ти де ходив? Ну, я був трішечки на Атлас Вікенді, але справа в тому, що коли я чую слово сполучення «день поцілунків», мене багато кликати не треба. І ось я тут. Так що, дівчатка... Ти поки дійшов до нашої студії, ти вже там... Ну, бачиш, не зміг дійти без залицяльниць. Ну, у нас виходить, що і в транспорті також святкується. Ігоре, тут, до речі, у нас сьогодні таке вийшло з Русланою. Ми тут ворожили-ворожили. І нам ворожили, наворожили, знаєш, наворожили Ігора. Наворожили тебе. Обидві. Напевно. І що, ну, що доля, робити? Як будемо доля розбиратися? Ну, як виховувала мене моя мама, коли ти потрапляєш до маркету, акція, ага, бери два. Ось я сьогодні кажу, заверніть мені дві. От і тебе мудра мати. А я тобі пропоную також, знаєш, взяти таку, знаєш, для нас поворожити трошки. Так, давайте, поки Ігор буде гадати, ми подивимось невеличкий кліп, бо до нас вже прийшла гостя, яку ми вам обіцяли на початку, яка нам розкаже, як плести віночки. І ми тут все скомбінуємо. У нас буде і Ігор, і віночки, і гостя, і все. А поки що коротенький музичний кліп. Thank you.